такие тут продаються вазони. Ось цвіти. Мам, дивися, такі, як у мене біля хати. Гарантіт. Гарантіт. Які так, гарантіт. Ось. А це що? За двоє. Оце. Я вібуріум. Вібуріум який-то. Оце красиво, да, ма? Оце красиво. Пальмочка. Да, оце ж воно. Ага. Сейчас зайдем через цю сторону, потому что ще подивимося, якісь, може, перчатки купимо. Ось, дивися, ось земля. Сейчас купимо землю. Мені, значить, треба тачанку, раз тачанку взяти. Мам, чи це багато землі? Оце сумка така велика землі за 13 доларів. На що його скільки брати? 100 кілограм. Ну, давай візьми піди тачанку, щоб тобі було легше ходити. Ось сюди. Мам, точно таке. А де там тачанка? Вон тачанка. Піди візьми тачанку. Ось, отут, мам, дивись. Вон, візьми. Так, а чого ти не береш? Ну, тому що я не можу везти тачанку. Ти вези. А ні. Ти хочеш, щоб сідати? Так. А ну, зараз спрошу. О, can I, mom, use this card? Yes, мам, іди, дивися якраз. Thank you. Yes, thank you so much. And do you guys have a small party in Seoul? Сідай, вона заряжена, сідай. Is the cord okay? Is it okay? I guess it's okay. Like this? Thank you. Do you guys have any smaller party in Seoul? Oh no. Can you put it in her car? One? Yeah, Мам, зараз ми візьмемо цю землю. Thank you so much. Ну, візьмемо одну і все. Да. Ні, це мені на папаю. Thank you so much. Thanks, man. Йдем, пойдем. Да, пошли. Заходи. Ось, дивись, тут тоже. Снимаем шляпы. Так, заходим. Пошли сначала пройдемся вот тут, подивимся. Мам, диви, ти молодец. Ти знаешь, а я думаю, яку ж ти тачанку кажеш? Я хотіла, щоб ти толкала мені. Мам, це не грязь, це воно вокруг дерев. А ось, диви, які ось ще квіти. Це квіти, да, в землі. Да, і то земля, ну то маленька. Та, мам, ну ми ще на роботі є ці. Так, дося, це буде розсипатися, візьми тих два. Не хочу, нормально. Раундап, скільки стоїть раундап, дивися, уже готовий. 32 долари отакий, щоб із аплікатором пшикати. Отакий раундапчик. А відбілітеля нема? Відбілітеля, ну пошли подивимося. Так, дивимося граблі, мам. А ну сюди заїжджай, давай ось сюди. О, отлично. Ось лопати, граблі. Ну, мам, я хочу хлопцям якісь такі пластикові купити, щоб вони мені грибли. Щось таке, як ось, дивися. Щось отаке, ма. Це 29 доларів, ось 19 одне. Ну, як це воно велике? Оце, щоб вже гриблися. Воно неудобне. Та, ма, нормально, воно якраз буде багато загрібати. Та воно ж, а ну, воно легке, попробуй. Воно легке, щоб листя згрібати. Його ж у кожну щелку не засунеш, треба хоч би половина, це взагалі у тих, у парках там грібати. Да? Ну, мамо, це маленька вона, ма. Це таке, хіми не куримо, трени яйця. Ма, візьмемо цю велику, нормально.
стане, оно тоже лизненькое. Подай мне. У меня таке на кладбище, як оце. Отаке? Мам, мені оце більше подобається, воно і більше, і легше. Так оцим загрібати краще, а то пластмаска. Да? Так і що, дві купить? Та одну хвати, дві, одну хвати. А ну пішли, є краще. Мам, ну це магазин, де тут, тільки тут можна купити таке. В других магазинах нема лучшого. Ось дивися, оце, а оце більше чи менше? Мам, вони одинакові. Ну давай проїдемо, давай. Бачиш, тут уже немає. Excuse me, do you guys have rakes only over there, like the big rakes? You don't have any smaller one over there for the picking up the leaves? Yeah, if it's only over there, we already saw it. Yeah. That's only one place? You guys have it? Только одне место. Thank you. А хлорку спрашиваю, есть у вас? Мам, тут нема хлорки. Пошли, я знаю. Идем. Идем, возьмем грабли, вертайся. А ну, дивися, то, ото ми туди потім підемо, туди, на вулицю. Вон земля, дивися, така, що в пакеті, а це дріжджі буде сильно. Мам, нічого, нормально, я заберу на роботу. Мам, диви ось які, ма. Диви які, величезні. Ма, ось такі взяти? Та, мам, вони невдобні, ними неудобно буде листя загрібати. Попробуєш те, або отакі, як ось. Ма, ну у мене отакі є металічні вдома, отакі є у мене. Та, які вони там є, то отакі що? Ма, вони такі самі, як оце. Так, а чого ти? Ну, тому що я хочу ось отаке щось. Ілі отаке, ілі пластикове. Ці стоять $35. А ті? Пластмаски? А пластмаски 29. Пластмаски? Ну, а ті? Зараз, подожди. Оці стоять, ось оці жовтенькі, $34. Ну, мам, ну я не думаю, це для листя. А для чого? Ну, для чого? Ти подумала? Так? Да? Для чого це? Для листя, і ти чого дивися? Ну, ті 39, ці 24. Ось оці. А, так ми білі дивились. А ці чим отличаються? Різні бренди. То DeWalt, а це Husky. Бренди різні, ма. Оці тоді беруть. Оці? Ага. Таня? Да. Да, тому що... Можемо їх поставити. А воно не те. Давай я буду нести. Та ні, отак. Та мам, щоб ти не той. А ти спроси, не вмішається? Ні. А де ж ми поставимо? Куди? В машину? Поставимо. Та мам, давай я понесу. Та мам, я переживаю за тебе.
Яку? Ну, яку ти там що попала? Кирку? Кирку? Так. Ось отаку? Мам, а ну йди сюди трохи. Отаку кирку? Ось ще дивись, лопатка. Ось оце така лопатка. Дама, давай таку візьмемо. Ну, а яку? Оцю? Оцю, ма? Це щоб землю викидати. Ма, ну як це, щоб копати? Ні, не така, щоб копати. Мам, ну як, отак ногою копаєш і... Так вона повинна... А ось дивися, міліпуськи ось. Де? Ну ось отут все міліпусічне. От це у нас поход. Мама, ось отака, дивись, ма. А отака ось капачка, да? Оцю давай візьмемо. А нема довшої. Ну, мам, вона довга. Ні, довша є. Держака. Ні, зачем тобі довший? У мене довгі є вдома. Ось, дивися, ма. Ну, у нас таки є вдома калапати великі. Це ж, мабуть, оцю. А отаких немає рівних, а не подивись. Немає, ма. Ось дивися, ось воно. Вон рівні, вон тільки держак. Та мам, ну то ж воно підбирати. Ось, тільки держак. Ну ось же, я ж тобі її дала, ось. Ага. Оце 14 рівні. Sorry. Да. Яка 14? Оця стоїть... Оця малюпуська стоїть 19,98 ось. Ну, мам, ти хочеш з довшим стоїть 9,98. Так у мене така сама дома є. Чорна є. Чорна, да. Так, а на що ти тоді береш? Ну, цю маленьку, щоб мені удобніше було саджати папаю. Воно нічого не росте в тебе. Ма, ну чого не росте, ма? Зачем ти кажеш так? Ма, зачем ти так кажеш, не росте? Та, ну що, воно... Те роди таке дике, чи я... Ма, ну чого ти так мене опускаєш? Ма, ну що ти думаєш? Ну йдем. Мам, давай я возьму. Сюда. Да, сюда, ма. Ну, пойдем, пойдем. И, может, я куплю цей ананас. И сюда на улицу пошли. Їда для птичок.
Що, ма? Гріліки. Це грілі на вулиці. Мам, дивися, кокосові пальми, ма. Ма, бачиш? Дивися, бачиш, оце з кокосів. З кокосів, бачиш, виродилось, і воно 27,98 стоїть. Кокоси, бачиш, що ми пили кокоси? Пальми виростають із кокосів. Ну, там же ж там, де буде нове, там в посаді, де так от є, де ж набирає. Ну, ма. Диви, які цвіти ось. Кого? Ананас? Ні, то з косточок виросла. Ти ж ото з косточок. Там штук 10, мабуть, що мені на роботі треба розсадити. Так, недобре там попали, а тут те, що жовте. Так, що жовте, що ти їла? Ну, мам, яке несідобне. Мама, я посадю багато. Ну, у мене є манго, я привезу зробив. Мав, дивись, ось якісь красивенькі цвіточки. Та у вас вдома таке цвіте на метр висотою і на 2 метри шириною. Кактус, так? Да? Спроси, для чого то земля? Це для цвітів, а це для тих, мабуть. Подивись, для чого. Moisture control, potting mix, miracle glow. Це ось цвіти. Мам, це не для цвітів. Ну ось, подивися, всі цвіти нарисовані, а тут нарисовані які. А тут фрукти. На, піди, що так? Піди, скажи, спроси. Я не буду спрашувати, я просто поміняю і все. Так ти узнай, подивися. Дивися. Це овочі. Для всіх видів, для всіх видів. А, ну так тоді бери це, що для всіх видів. А що ж ти взяла? Цвіти. А ну, то менший, доця, а то й менший, а ну, ото зелений. Подивись, для чого він. Мама, мені не хватить, у мене багато папаї. Ну, той, зверху бери, зверху той. А цей? Ой, вона тяжола. Там 20 кілограмів. Так, а я не знаю, як встановити. Я не знаю, як встановити. Тут же немає цього зверху, що заостанавлювати. Ну, що таке? Не знаю, їде само. На. Держи. Давай я це поставлю. Стоп. Остановися, ти зараз. А ну постав оце воно. Давай я поставлю його от так. Ти чого ж одразу не поставили? Давай. Доча, воно, мабуть, оце вперлося. Так, да, мабуть, вперлося, да. І не могла машинка твоя остановитися. Так, да. А я ж бросила вже ручки. Все, останавливайся. Все, беремо цю землю і все, ма. Подожди, ти її почекай. Хорошо, я вже сюди поставим. Отак, да? Я диви, воно порветься, так нас ще дорогою тоді розсипеться. Все, нормально. Дивися, ось розірве. Нормально, ну, ти, ма. Ти подивись, воно вколи і розірве. Да, ну давай я тоді ці граблі буду нести. Так, граблі отак поставили. Нормально, ма. Отак, не сюди. Ідем спати. Excuse me, do you guys have a pineapple? Excuse me, do you guys have pineapple? What? Pineapple. No, pineapple. No pineapple? No. Okay, thank you. Нема ананасів. Я хотіла ананасика купити. Ма, може він не знає? Де? Ось, за зеленими котами. Ось, оте.
Не. Не. А ну пошли вот там під низом поглянем последний раз. Вот там, ось тут, під низом. Шукаем ананас, да, ма? Ма, дивися, помидор. А? А ну тут подивимося. Тамон, тут таке все сало. А ну пройди. Мам, таке саме, як у мене в руках. Точно таке. Ну пройдися. Так тут нема що дивитися. Я пішком йду. Мама на тачці. У мене знаю. Їжджай. Та ні, нормально. Дивися, як ці цвіти називаються? Орхідеї. Ма, хочеш орхідею тобі куплю? Ма, давай орхідейку купимо. Дома? Ну, ма, я хочу ананасика. О, диви, помідори які, ма, диви. О, дивися, які помідори. Ма, хочеш помідорів посадимо? Базилік, ма, дивися, ти любиш базилік? Ма, ти не хочеш в Америці садити, да? Що-що? Вибрала, купила і все. Мені не вистачало ще там лазити по тому. Да. Там, да, можна сюди йдемо. Ось жінка тут, можна тут платити. Ма, ну як тобі магай? А ну підожди, я подивлюся. Може, ой, дивися, розпродажа тут. Може, тут щось можна купити. Так. Така розпродажна територія. Мама ананасів не хоче. Ладно, пішли ми платити і на виход. Hello. How are you? Good, how are you? Okay, hello. Look at this. Okay. Ready for the learning? Yes. Ага. You're ready. $49, huh? $50 доларів, мама. Будемо садити, да, мама?